46-річний Роман Остапів був депутатом Великогаївської сільради. До війни працював заступником директора одного з аграрних підприємств Тернопільщини. На захист країни від окупантів Роман Остапів став одразу в перші тижні повномасштабної війни. Загинув 9 січня під час виконання бойового завдання в Краматорську. Його двоюрідний брат Андрій Дільний, каже, служили в одному підрозділі. Андрій був останнім, хто бачив Романа живим перед ракетним ударом. Хороший настрій, ніхто нічого не очікував. Поїхали вони вдвох машиною старосонною, халявою, поїхали в Краматорськ, і там попала ракета С-300 прямо перед ними. Андрій каже, брат був дуже відповідальним і в житті, і на службі. До всіх поставлених задач ставився дуже відповідально, виконував, не ухилявся. Веселий, завжди міг підтримати добрим словом, ну, всім, що міг. Займався спортом, так, не мав шкідливих звичок, був дуже веселий. Священнослужителі відправили панахиду в домі печалі, і похоронна процесія вирушила на Миколинецьке кладовище. Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, водію інженерно-технічної роти, групи інженерного забезпечення військової частини А0998, старшому солдату Остапію Роману Богдановичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Вічна пам'ять і слава герою. Рідним загиблого вручили грамоту пошани та скорботи. Поховали Романа Остапіва на Алеї Героїв поряд із захисниками України, які загинули на війні з російськими окупантами. У Романа залишилася дружина, донька і син. Оксана Максимлюк, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.